Продають солодощі та домашні страви, а ще проводять майстер-класи для дітей. На подвір'ї ДЦК номер 19 організували благодійний ярмарок під назвою «З любові до України, з вірою у ЗСУ». Вторговані гроші витратять на запчастини до фронтових багі, каже завідувачка закладу Ванда Харматова. Його девіз «З любов'ю до України, з вірою у ЗСУ, з надією на мир». І тематична його спрямованість – це екологія. Це взаємодія людини із довкіллям, те, що ми зазвичай викидаємо, перетворити на якісь потрібні речі і в першу чергу потрібні для наших захисників. Ось вони роблять там і свічки окопні, і роблять мішечки такі із травами духмяними. Така є майстерня, називається «Аромати перемоги». Майстер-класи зорганізували виховательки дитсадка. Участь у них за донат. М'яту, лаванду, чепрець та ромашку дворічна Емілія під час майстер-класу збирає у мішечок. Трав'яний чай для захисників. Її мама Дар'я Кобзіна, дідух, каже, доні таке дозвілля піде на користь. Нести свою якусь енергію, свої якісь дитячі такі, ну не знаю, флюїди, якісь саме до цього мішечка. От ми зараз його зав'яжемо з дозою, да, і передамо нашому військовому, який буде потім бути цей чайок, а може зберігати собі як талісман. Екотрубинку синьо-жовтими сердечками розмалювала дворічна Єва. Ми вперше в цьому році прийшли в садочок на ярмарку, так як ми тільки почали ходити, долучилися до зборів на ЗСУ. Це був про довкілля екомайстер-клас, і ми вирішили придбати такий ось гарний мішечок. Окрім майстер-класів, кожна група презентувала домашні страви української кухні. Вареники з вишнями, деруни, пироги з різними начинками продають батьки дітей 5-ї групи. Надія Ковальська каже, на ярмарок принесла струдлі, готувала їх вранці. За один править 15-20 гривень. Ми принесли з курицею і штрудлі з яблуками, і шанішки з яблуками. Головне, щоб це було свіженьке і разнообразие дітям має бути. Картоплю фрі розкупили найпершою, каже Наталя Нечепорук. Ціни, розповідає, демократичні, аби швидко усе розпродати. Попкорн у нас є, нагетси в нас є, вареники в нас є смачні. Що в нас ще є? Картошки фрі немає, вона закінчилась в першу чергу. Дерунчики в нас є, маршмело в нас є, бутерброди в нас є, 20 гривень, 35. Самі дорогі в нас вареники, порції 100 гривень. Проходили повз і завітали на ярмарок пенсіонерка Тамара із чоловіком Миколою. Розповідає, скупилися на понад 200 гривень. І пиріжечки з зеленню дуже смачні, і млинчики з лівером, ну все смачне. Все нормально, все доступно. Ми навпаки раді донатити і придбати щось таке. Ярмаркували у дитсадку 3 години. За цей час зібрали 31 тисячу гривень. Гроші адміністрація передасть волонтерці Світлані Гуменюк, сім'я якої виготовляє багі і їх ремонтує. Юлія Вознюк, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.